Не про відхід окупантів з Лівобережжя. Не всі окупанти, які вирішили покинути затоплені позиції, вижили. І не через те, що втопилися, а через те, що їх розстріляла власна ж артилерія. Телеграм-канал «Ніколаївський Іваньок» повідомляє, що вчора таке сталося в районі Голої пристані. Артилеристи Російської Федерації, ймовірно, не розгледіли своїх і відкрили по них вогонь. І, власне, ми розуміємо, що таким чином їх вже немає, і на корм херсонським ракам нібито направлено майже цілу роту противника. Я нагадаю, рота – це приблизно 100 осіб.